Новий закон про освіту Верховна Рада може ухвалити вже цього року, сподівається Петро Порошенко. Він сьогодні з робочим візитом у Харкові. Президент переконаний, що заплановані зміни осучаснять вітчизняну освіту, а ще модернізують і поліпшать умови навчання школярів початкових класів. Наступного року також заплановане підвищення зарплати вчителям. На це в бюджеті передбачено 520 мільйонів гривень. Є цьогорічне шкільне нововведення у Дніпрі та Чернівцях. Там заборонили посадовцям і депутатам виступати на шкільних лінійках. Про це просили батьки. Влада міста погодилася, що палкі промови чиновників лише втомлюють і виснажують школярів. А у низці столичних шкіл взагалі скасували лінійку до 1 вересня.